Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 листопада. Сьогодні у випуску. Енергоефективність 2017. Сумщина стала територією енергетичного перезавантаження. Заборона пересувних звіринців. Петицію сумчанки про обмеження діяльності цирків Шапіто розглядає мерія. День відмови від тютюну. Як звичка палити впливає на людину і наскільки вона є популярною серед сумчан. На один день Сумщина стала територією енергетичного перезавантаження. Заощаджувати за рахунок впровадження інноваційних енергоефективних технологій вчили на міжнародній конференції у Сумах. Впровадження інноваційних енергоефективних технологій у сфері житлово-комунального господарства та муніципальних послуг стало ключовою темою міжнародної конференції та спеціалізованої виставки «Енергоефективність-2017», що проходили у Сумській торгово-промисловій палаті. Сумська торгово-промислова палата сьогодні – це бізнес-асоціація, яка об'єднує майже 250 підприємств Сумської області. І більше 2/3 з них є саме підприємством малі та середні підприємства. І взагалі переваги малого бізнесу сьогодні для розвитку економіки держави і нашої області, зокрема, є дуже очевидні. Це насамперед і створення нових робочих місць, і наповнення бюджетів, і спроможність виходу на нові ринки. Сьогодні, говорять посадовці, Сумщина втрачає до 50% від загального енергоспоживання. Тому головне завдання – об'єднати бізнес, владу і науку, щоб збільшити енергонезалежність, аби люди отримували якісні послуги за меншою оплатою. Я думаю, що ми на наступний рік все ж таки зробимо обласну програму для того, щоб обстежити з точки зору втрат електричної енергії, взагалі будь-якої теплової енергії, будівлями та спорудами і розробити плановий перехід. Важливо робити все це в комплексі заплановано, щоб ми поставили собі цілі, розуміли, там через 2 роки, через 3, через 5 ми досягнемо такого результату. Тому що це наші кошти. Сьогодні, якщо економити на опаленні всіх бюджетних закладів, кошти можна вкладати і в інфраструктуру, кошти можна вкладати в благоустрій і просто економити гроші людей на опаленні в себе вдома. Від залучення малого та середнього бізнесу до впровадження енергоефективності у сферу житлово-комунального господарства виграють всі, впевнені організатори. Це забезпечить підвищення якості послуг та вибір для споживачів і захист їх інтересів. Тому що ці всі питання дуже широкого колу, вони стосуються того, що ми повинні робити все для того, щоб ми забезпечили комфортне та безпечне життя громадян та власників нерухомості. Більше 20 провідних вітчизняних і міжнародних компаній та фінансових структур на запрошення обласної влади торгово-промислової палати стали учасниками спеціалізованої виставки та презентували напрацювання в сфері енергоефективності. Ми привезли новий матеріал – фарби від термозахисної до антикорозійної. Технологія, що відома всьому світові. Проте для вас є нова технологія, яка дозволяє економити щонайменше до 30% енергоносіїв. Проведення цього форуму, цієї виставки на сьогодні – це дуже актуально, це дуже правильно. Ринок, він нам диктує свої умови, ми повинні їх прийняти, ми повинні навчитися стати самостійними. Кожна людина дивиться, скільки в неї грошей, яка в неї потреба, і які гроші, що вона може інвестувати завтра. Це інвестиція. Це 100% інвестиція в завтра. Ми повинні розуміти, що кількість енергоресурсів на землі обмежена. Чим раніше ми поймемо, що ефективно їх використовувати – це добре для людини, тим для людини це краще. Зараз вже постепенно доходить рівень окупаємості, час окупаємості до, в деяких випадках, до 2 років навіть. Тобто, якщо, наприклад, ви внедряєте звичайний програматор, то есть тот, который ночью, когда вы спите, котел у вас не топит, да, вы в прохладе спите. Он стоит 800 гривен, и до 30% вы можете сэкономить. То есть вы его купаете вообще за 2 месяца. То есть здесь технологий масса. Головне, щоб чоловік був готов з знанням своїм. Ця виставка, впевнені організатори, має забезпечити кооперацію підприємницьких кіл з бюджетною сферою.
На цій конференції, на цій виставці знаходяться голови ОТГ, глави районних державних адміністрацій, тобто ті фахівці, ті люди, які повинні впроваджувати технології, новітні технології в галузі житлово-комунального господарства, який дасть у майбутньому дасть відповідний ефект. І це вони вже більш-менш ощутять на своїх бюджетних закладах найближчим часом. Область досягла позитивних результатів у видачі теплих кредитів та входить в трійку лідерів по Україні. Завдяки цьому люди отримали змогу провести енергозберігаючі заходи, придбати твердопаливні котли, утеплити власне житло. За останні 3 роки Сумщина зекономила значні кошти завдяки впровадженню альтернативних видів опалення в бюджетних закладах. Ольга Галицька, Сергій Митенко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах пенсіонерку-інваліда позбавили субсидії. Крім того, говорить жінка, департамент соцзахисту вимагає повернути майже 19 тисяч гривень. Людмила Іванівна – інвалід 2-ї групи, тому вся пенсія йде на лікування. Чому так сталося та хто вирішив допомогти жінці – дивіться далі. Вулиця Джерельна, 1 у Сумах. 72-річна Людмила Іванівна вигулює свого вірного друга Діка. 38 років жінка пропрацювала вчителем і тепер живе на пенсію у 2 тисячі гривень. Та цього, говорить, ледве вистачає на життя, бо вона інвалід 2-ї групи і всі кошти йдуть на лікування. Зі зростанням тарифів на комуналку у 2015 році пані Людмила вирішила оформити субсидію. Не субсидію далі. Далі. Но присилають мені постійно. Соцзахисту, що я повинна повернути ці кошти. 19 тисяч 95 рублів, почти 20 тисяч. Откуда у мене такі гроші? У документах жінка вказала, що в будинку прописана лише вона і син, який працює за кордоном. Пізніше органам соцзахисту стало відомо, що за цією ж адресою розташовані 2 будинки – які мають окремі особові рахунки. У літній кухні, що є власністю пенсіонерки, прописано ще 2 людей, які також звернулися за субсидією. У літній кухні живуть, для мене зовсім чужі люди. Там колись жив мій брат з своєю співмешканкою, у нього народилося 2 дітей. І вона, коли поселилася, то їй повторно була прописка. По суду їм нічого не полагається. По суду за документи живуть, я їх не оселяю. Але в департаменті соцзахисту вважають, що Людмила Іванівна подала недостовірні дані про склад сім'ї. Відтак подали позов до Зарічного районного суду з вимогою повернути майже 19 тисяч гривень. Таких коштів жінка не має, тому звернулася за допомогою до партії «Укроп», яка наразі надає сумчанці юридичну підтримку. Адвокат «Укропівець» наголошує, пенсіонерка сама написала заяву, аби в департаменті соцзахисту створили комісію для обстеження соціально-побутових умов. Якщо працівники соцзахисту восени 2015 року належним чином виконували свої посадові обов'язки, вийшли б на місце, утворили б комісію та з'ясували, що по даному домоволодінню є 2 будівлі, прийняли відповідне рішення і відобразили це рішення. Тобто цього питання наразі не виникало, і ми в суді б не зустрічались. Перше засідання суду по цій справі відклали. Наступне відбудеться 26 грудня. Укропівці обіцяють, не полишать сумчанку в біді і добиватимуться соціальної справедливості як для неї, так і для інших, кого необґрунтовно позбавили субсидії. Здравому смислу це не піддається. Як управління соцзащити, яке має захищати інвалідів і малообезпечених, може не виступати на стороні цього інваліда, захищає його від держави і, наоборот, допомагає йому сьогодні вижити в цих складних умовах. Воно, наоборот, це управління, виступає в ролі ІСА і просить у держави, во-первых, забрать субсидию у инвалида, а во-вторых, еще и требовать 20 тысяч гривен. В Укропе с этим категорически не согласны. Мы будем защищать каждого простого сумчанина, у которого власть забирает субсидию. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ.
Заборона пересувних звіринців, петиція активістки про обмеження діяльності цирків Шапіто через жорстоке поводження з тваринами набрала достатню кількість голосів. Міська влада готова її розглянути, якщо з'ясує, яке відомство надає такі дозволи. Петиція Олександри Фурси про заборону пересувних звіринців у місті Суми набрала 277 голосів з 250 необхідних. Діяльність цирків Шапіто слід обмежити, стверджує дівчина, бо в них страждають тварини. Если они то или иное не выполняют, их или они голодают, их заставляют, их бьют, избивают. Они, как уже говорили, медведи танцуют на раскаленном металле. Потом ну, над ними издеваются психологически, их закрывают в темных помещениях, ну, их ожесточают и так далее. Мерія на петицію відреагувала і покликала дівчину на першу робочу зустріч комісії. Але, говорить представник міського департаменту інфраструктури, є дві труднощі – прихильники таких цирків та розміщення Шапіто на приватних територіях. Приватна структура, в общем-то, не погоджує ці дії ні з Сумською міською радою. От вони запрошують, заключили між собою договір, і відповідно до цього договору власник, допустимо, того самого звіринця чи того самого цирку проводить свою діяльність. Отут, якби вже такі, як вам сказати. Трохи, щоб ми не отримали результат, що це буде перевищення повноважень Сумської міської ради, да, і якби втручання в господарську діяльність окремих підприємців. Чому в Київської міської ради такі повноваження є? І в пояснювальній записці це було вказано. У Львівської міської ради такі повноваження є. В Луцькій є, в Дніпропетровську є, а в Сумах немає. Знову ж таки, Ужгород. Це не просто також із вредності вирішили от зробити таке. Перше, були прецеденти, коли ось підготувалася, до речі, Запоріжжя. Лев напав на відвідувача, втік і напав в лазні і покалічив його. Раз. В минулому році в Прилуках втекла левиця з цирку. В них не було транквілізатора для того, аби її якось гуманно, там, щоб вона заснула, чи якось її, щоб ну, от, безпечно її ізолювати, її довелось вбити. Аби розвивати в дітей любов до тварин, можна відвідувати зоопарки, заповідники та спеціальні ферми, що є і у Сумській області теж, говорять активісти. У кого там є домашня тварина? Чи то кітник, чи собака. Оце, щоб він танцював, треба його на згорячу сковородку, і цей огоньок водить. Ви будете вчити свого кота так танцювати? Чи то? Ніхто ж не буде, вибачте мені. Так, якщо свого так не хочеш, чому друге не твоє, а якесь просто, воно ж живе з тими ж самими чуттєвими, скажімо так, складовими життя. А воно повинно, тут, і ти це потім ти не бачиш, що воно на гарячому вчилося його туди, і ти хочеш на нього подолачити задоволення. Прихильники петиції впевнені, без узгодження з міською владою заїзд пересувних звіринців неможливий і найпростіший метод рішення проблеми – не давати дозволу. Дозвіл на в'їзд цирку Шапіто в місто узгоджується з місцевою владою. Однозначно, якщо прийняти зараз, ставити питання про заборону діяльності цирку Шапіто в місті, це акт регуляторний. Він буде 3 місяці гуляти десь, потім його можуть прийняти, не прийняти і так далі. А якщо заборонити цю діяльність на стадії дозволу, надання дозволу, то не приїхали, і їм хтось підписує з органів місцевого самоврядування, я не знаю, хто це, їм хтось підписує дозвіл на те, щоб вони заїхали в місто і гастролювали. Це однозначно, я не повірю, вони підписують. Втім, хто надає такий дозвіл, досі невідомо. Тож вирішення проблеми переносять на наступну робочу зустріч. Проблема ця дуже актуальна, дуже важлива. Цю проблему потрібно надалі доопрацювати. Потрібно прийняти відповідні рішення або на рівні Сумської міської ради і прийняти рішення Сумської міської ради на рівні регуляторного акта, або розширити повноваження відповідних структур Сумської міської ради щодо заборони, щодо надання дозвілу на в'їзд цирків або пересувних звіринців до нашого міста. Керівник правового управління також не знає, хто саме надає дозвіл на розміщення цирку, але на запит активістів обіцяє надати відповідну інформацію. Я навіть не знаю,
Не скажу вам, никогда вопросом таким не задавался. Ну, смотрите, ну, тут даже как по логике, если, ну, размещается в детском парке, то в этом случае, как бы, заключается договор в детском парке. То есть, ну, я, насколько понимаю, никакого-то специального разрешения не требуется. Там может быть какое-то согласование с культурой, вполне вероятно, ну, с нашим видимо культурой. Чи потрібні у Сумах пересувні цирки, питаємо у городян. Для дітей це інтересно, а в мене вже пройдений етап. Ну, я думаю, що це гарно, щоб діти побачили, які є на світі тварини, як вони все роблять, щоб це, ну, щоб люди були немножко образовані. Це знущення над тваринами. Знаєте? Особливо в таке время, коли холодно, їм нет корма достатньо, їх трудно снабжати кормом. Дорог корм, ну і так далі. Летом всем веселее. Не каждый может ехать, например, в другой город, чтобы побывать в том же цирке. И поэтому Сумы не такой большой город, чтобы сюда, например, ехали какие-то цирки с Европы. Ну, конечно, есть, которые ездят, только они, мне кажется, по большим городам. И довольно-таки положительно. Потому что у нас своих, наверное, же нету, а дети наши тоже должны видеть то, что и остальные. Некорректное обращение с животными, то, как их там содержат, и все это. А как оно там все происходит, никто не знает. Все смотрят только конечный результат, что все в ладоши хлопают, и всем хорошо. Наступна робоча зустріч щодо напрацювання механізму заборони пересувних звіринців відбудеться вже за 2 тижні. За найоптимістичнішим прогнозом, відповідне рішення міська рада прийме 29 листопада на черговій сесії. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, Максим Ткачов, АТВ. 100 років визвольної боротьби, століття Української революції 1917-21 років, яка стала важливим етапом на шляху до незалежності, відзначають цього року. За ініціативи Сумської облдержадміністрації за круглим столом зібралися історики та краєзнавці області, аби обговорити події тих часів. Події, що мали місце на території нашої країни з 1917 по 1921 рік, називають Українською революцією. В той час, коли Російська імперія була охоплена революційними потрясіннями, в Україні розпочалися процеси, спрямовані на укріплення державності. Українська революція 1917-21 років в історії України – це вікопомна подія, оскільки в 20 столітті це була спроба відтворити українську державність, яка існувала в попередні роки. В цей час було як мінімум 4 форми української державності, чи 2 українські народні республіки, українська держава Павла Скоропадського і Західноукраїнська народна республіка. І уродженці Сумщини брали участь у державотворенні всіх цих держав, які виникли в результаті революції. Серед уродженців Сумщини, які брали активну участь в Українській революції, Олександр Греков, який був генерал-хорунжем в армії УНР та командувачем Української Галицької армії. Микола Василенко – виконував обов'язки отамана Ради міністрів за часів гетьманату. Володимир Косинський – міністр праці за Скоропадського. Іван Мірний – генеральний писар УНР, який підписував 4-й універсал разом із Михайлом Грушевським. Та багато інших. Не були осторонь політичних процесів і звичайні мешканці Сумщини. Про настрій важко говорити на основі якихось одних джерел, а єдині джерела, які відомі історикам щодо настроїв, це публікації в газетах, це в пресі. Ну, власне, це настрої про вибори до українських установчих зборів. Відомо, що на цих виборах в перемогу отримали українські партії. Більшовики зайняли тільки 3-є місце. Про це добре ілюструють публікації таких місцевих газет, так як «Луч», як «Сумський вісник», який виходив у 1918 році. Хоча Україна тоді не змогла стати незалежною, але саме явище Української революції історики та посадовці називають доленосним. Звичайно, було багато помилок, напевне, з боку українських політиків того часу, але героїзм української армії не можна применшувати. В будь-якому разі ми маємо пам'ятати про ті славні сторінки, які пов'язані з такими подіями, як перший, другий зимовий похід, Чортківська офензива, бій під Крутами та інші події Української революції. Вдалося нам відновити нашу незалежність в 91-му році лише завдяки тим прикладам, які були в нашій історії, в тому числі завдяки тому, що нам дісталася спадщина тих людей, які брали активну участь в подіях 17-21 років. На круглому столі оцінюють роль ключових фігур Української революції.
Серед них і гетьман Павло Скоропадський, чия постать досі викликає дискусії. Скоропадський звинувачується там в проросійській, антиукраїнській політиці, в якихось конкретних діях. Мабуть, вони мали місце, але, мабуть, не слід настільки радикально оцінювати його політику. Період гетьманства, він абсолютно логічно і нормально вписується взагалі в процес українського державотворення. Мені здається, що найбільше, от я згодна з Сергієм Івановичем, найбільше для держави, розбудови держави, державних інститутів було зроблено за гетьмана Скоропадського. Українська революція, переконані учасники зібрання, має бути не лише предметом історичного дослідження, але й інструментом для формування патріотичного суспільства. Якщо ми говоримо про виховання історичної свідомості, то треба вдарити якраз на молоде покоління. І тут, звичайно, тут величезна робота. Але ну, результатом цієї роботи що може бути? Ну, людина скаже, врешті-решт, я українець. І вона приучить себе до української нації через її історичну складову. З нагоди сторіччя подій Української революції губернатор Сумщини відзначив почесними грамотами провідних істориків області – Миколу Михайліченка, Анатолія Гончаренка та Сергія Дігтярьова. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Картопля, томати і перець. На відміну від своїх знаменитих родичів, ця рослина сімейства Пасльонових здобула дурну славу, бо шкодить людському організму. Індіанці ж навпаки приписували їй цілющі й магічні властивості. Сьогодні світ відзначає День відмови від тютюну. Як звичка палити впливає на людину і наскільки вона є популярною серед городян – дивіться далі. За даним досліджень соціальної групи «Рейтинг», в Україні палять близько 38% населення. Останнім часом кількість курців зменшилась, але разом з тим набувають популярності кальяни та електронні цигарки. Більшість курців розцінюють їх як засіб позбавлення від звички, але чи так це насправді? Вона мені вредна. Сказати, що вона безвредна, не можна. А перейшов я, тому що коли пачка сигарет стала обходитися 25 гривень в день, это стало очень грустно. Я считаю, что любой вид курения, независимо от источника его, это всегда зависимость. И ну, любая зависимость – это, естественно, плохо. В нашій культурі вживання алкоголю і паління – щось на кшталт релаксації, стверджують психологи. В Европе сейчас уже около 8 миллионов людей отказываются от этой вредной привычки, потому что там находят какие-то другие способы, чтобы больше было каких-то, может быть, клубов, может быть, бесплатных каких-то мероприятий для молодежи. И тогда, мне кажется, этой проблемы будет меньше, и процент людей будет здоровым. Человек, который курит долгое время, на 8 лет у него сокращается жизнь. Женщина, которая живет с мужчиной, который курит, у нее на 4 года сокращается жизнь. Поэтому стоит подумать, нужно ли себе сокращать жизнь, несмотря на то, что у нас и так много трудностей сейчас. Ми запитали у сумчан, яку роль відіграє паління в їхньому житті і чи важко їм позбавитися шкідливої звички. Если человек хочет курить, наверное, то он будет курить. Я пытался бросить, но мне врачи запретили, потому что мне никотиновую кислоту по заболеванию вводили в вену. Врачи поумирали, а я живой. А мне 67-68. Пробовала, но не курила. Поэтому за то, чтобы все отказывались. Потому что неприятно, если рядом да, кто-то курит, когда ты не куришь. Сколько ругала, все время говорил, всю жизнь прокурил, не могу бросить. Но Боженька по головке его погладил и как сняло. Сам бросил, без всяких медикаментов, без ничего. А ще запитала у міського голови, як він ставиться до паління, що радить городянам. У нас ніхто в родині не палить. Я хочу всім порадити тим, хто страждає на цю звичку, покинути це, тому що ну, це по-перше, здоров'я. По-друге, це краще ці кошти використати для своєї родини. Купіть щось для своєї дитини, для своєї дружини. Якби хтось побачив би, що з вашими легенями, шановні курці, то ви б точно, мабуть, покинули. Мабуть, треба на це подивитися. Вплинути на курців може і ціна. З 1 січня 2017 року ставку акцизу в Україні підняли на 40%. І це не межа. Поступово вона має зрости до 90-100 євро за 1000 цигарок. Прикладом у боротьбі з палінням може слугувати Фінляндія, яка першою в Європі запустила програму щодо повної відмови від куріння.
Вільною від нікотину країна ЄС планує стати до 2040 року. Щодо України, то у парламенті на розгляді перебуває законопроект номер 2820, що забороняє продаж електронних цигарок неповнолітнім, збільшує розмір попередження на кожній пачці і забороняє тютюнові вироби з ароматизаторами. Щоправда, у Верховній Раді документ чекає свого часу з 2015 року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.